Помолімся. Господи, помилуй. Владико святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, тобі з небуття все створив і повелів праці бджіл служити на велів свічок і нинішнього дня сповним прохання праведного Симеона покірно молимось ці свічки, приготовлені людям на офір, на здоров'я душі тіл, на землі або на водах призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословенної Всегіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх зволь благословити і освятити для цих людей, які бажають їх побожно носити Тебе, оспівуючи, славити і чуючи голос, голоси святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоєї, будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого. Бо з ним Ти є благословенний, пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Боже, Ти нинішнього дня у святій своїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена праведного Симеона. І ми Твою щедрість призиваємо, ті свічки, що їх ми слуги Твої приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого. Зволь благословити світлом небесного благословення запалити нам, що їх тобі, Господеві Богу нашому, приносимо гідно, запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися увійти до святої слави Твоєї, бо Ти єси Бог наш, і тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи, світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла засвічені невидимим вогнем проганяли нічну темряву наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що тобі є миле і для нашого спасіння, може корисне, щоб перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо ти є спас наш, тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Всемогутній, предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу, благословення Твоєї благодать, ласки своєї зли на усі свічки. Нехай вони так внесуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок через Господа нашого Ісуса Христа. Бо йому належить усяка слава, честь і поклоніння з тобою, Отцем і предвічним і святим Твоїм Духом,
на віки вічні. Господом схилі, нові Господи. Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми, тебе, побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа пізнав, прийняв і благословив, подай милосердний, що ви ласкою Твого Святого Духа просвічені і навчені. Ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Благослови! Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити, на руках праведного Симеона спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері і всіх святих, помилуй, спаси нас як благий і чоловік полюбець. Всі святої води благодаті, Святого Твоєї Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господне на вас, і Отця, і Сина, і Святого Духа. Та Господь вас благословить, і Отця, Сина, і Святого Духа. Благословляється Господь. Наповняв ваші серця своєю благодаттю і силою. Благословення Господне, щоб перебувало на кожному місці, де буде запалена ця свічка, щоб так гріло ми Господа Бога, щоб Господь нас укріпляв, порадив, помогав і благословив. Благословення Господне, хай зійде на ці свічки, на ці свічки. Тримає свої свічки, що будуть приносити своїх домів. Щоб так вас вигоріло, нормально любові до вас. Благодаті Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється свято. Попал.
Духа, так, як всі поступаємо.